Доброго дня, мене звати Сергій, компанія Владимир Агро. Наша ГБЦ 9-літрового двигуна. Ми її віддали на опресовку, її перевірили на герметичність, з нею все добре. Після цього ми її почистили, підготували для подальшого збирання. Направляючі клапанів встановлені вже нові. Зараз будемо встановлювати сідла клапанів, клапани та будемо виконувати притірку клапанів і подальше збирання. Не перемикайтесь. На нашій сторінці завжди є що подивитись про розборку, зборку агрегатів John Deere.